Найдорожче, що є в людини, це час, і кожен вирішує самостійно, як ним розпорядитись. Мій час для вас, сумчани. Історія комунального підприємства «Електроавтотранс» розпочинається 25 серпня 1967 року. Саме тоді в Сумах був введений у дію перший тролейбусний маршрут за напрямком Хім-Містечко-Залізничний вокзал. У той час курсували 4 тролейбуси марки К4. Сьогодні послугами «Електроавтотрансу» щоденно користуються десятки тисяч пасажирів. Тільки у березні цього року в умовах карантинних обмежень підприємство перевезло близько 1,5 мільйона пасажирів. Щодо транспорту, то він стає дедалі комфортнішим та зручним. Тролейбуси курсують за 17 маршрутами, автобуси мають 10 напрямків руху. Як дістатися з одного мікрорайону міста до іншого? Наскільки комфортний транспорт сьогодні мають сумчани? Чи вистачає водіїв на комунальний транспорт? Сьогодні у програмі «Таймер» сумський міський голова проводить свій час мера на комунальному підприємстві. І ми разом з ним. Розвиток підприємства – це, звісно, збільшення кількості рухомого складу. Тому що сьогодні, якщо у нас сьогодні на лінію виходить 56, то я думаю, що придбання нових тролейбусів дасть можливість збільшити відповідну кількість. В принципі, до цього ми і рухаємося, до цього ми йдемо, і це наша мета. Я розумію, що кадровий потенціал, я маю на увазі водіїв, він по тій інформації, яку ви мені надавали ще місяць тому, він у нас недостатній. Тому як зараз відбувається ситуація? Група у нас закінчила навчання ще 8 числа. 8 квітня, так. 15 квітня вона у них екзамени в ДАІ. Скільки група? Це 15 чоловік. 15 чоловік. Група у нас обмежена кількістю по навчальному класу та по кількості вчителів. Угу. Тобто кожен раз ви групу набираєте 15 водіїв, так? Так, групу ми набираємо 15 учнів. От, у нас вже подано 42 заявки. От, на наступну? На наступну групу, так. Да. В цьому місяці вже буде відбір. За останні роки на підприємстві практично вирішено кадрову проблему. З грудня 2016 року фах водія тролейбуса отримали 34 сумчанина, з них 29 залишилися працювати на підприємстві. Та аби забезпечити випуск на лінію до 90 тролейбусів, спеціалісти потрібні ще. На даний момент у нас некомплект водіїв тролейбусів складає 32 чоловіки. 32. Це на ті 56 одиниць транспорту, які вже працюють в лінії. Тому що... Це, щоб вони працювали в три зміни. Щоб вони працювали не тільки в часи пік, а працювали вони постійно. Так. Міський голова говорить, потрібно, аби Сумами, як і раніше, курсували 100 тролейбусів. Тоді питання зв'язку густонаселених мікрорайонів буде закрито. Поки ж, аби дотримуватися графіків та вирішувати питання транспортного сполучення, використовують 77 тролейбусів та автобуси. Ситуація, яка сьогодні в місті, диктує нам те, що треба збільшувати комунальний транспорт. Ви бачите сьогодні, яка ситуація з приватним транспортом, що сьогодні всі в тій ситуації, яку ми опинилися також з коронавірусом, обмеження відповідні, сьогодні не витримує приватний транспорт, тому все навантаження йде на нас. Як ми до цього готові? Ми зараз опрацьовуємо нові напрямки, як для тролейбусів. Маршрути нові. Да, нові напрямки для тролейбусів, маршрути. Це, як ми вже нещодавно зазначали, мале кільце, яке буде зв'язувати залізничний вокзал, автовокзал, обласну лікарню, обласну дитячу лікарню, центр міста. І по цьому кільці ми плануємо вже з червня запустити цей маршрут. Ми вже опрацювали. По Чернігівській на Білопільську? По Чернігівській, так. Да. Тут будуть використовуватися нові тролейбуси, які мають автономний хід, тому що деякі ділянки вони не мають контактної мережі. Тому ці питання ми опрацьовуємо. Також ми опрацьовуємо питання вулиці Інтернаціоналістів, облаштування там кінцевої. І звідти також тролейбуси з автономним ходом ми плануємо, ну це вже у другій половині року, як ну це вже на перспективу на ті групи, які будуть в подальшому навчатися. На цю групу, та що
те, що плануємо випускати, оцей маршрут плюс 4 одиниці, я думаю, ми запустимо через протягом полутора місяців. Добре, що по автобусам? По кількості, автобус? Тому що у нас, ви знаєте, що автобусів на деяких маршрутах не вистачає. Да, автобуси у нас є звернення як з Басів, так і з Баранівки. Там також потребує додатковий транспорт, працювали з приватними перевізниками, у них немає можливості. Тому з Андрієм Вікторовичем ми плануємо оголосити тендер на закупівлю і також додавати... Ну це тендер за кошти підприємства, правильно? Так, за тендер за кошти підприємства, він же оголошений буде 15-го числа. Старіший транспорт власними силами приводять до ладу і радіють новим машинам. Згідно з договором, що був підписаний 23 червня минулого року між ДП «Автоскладальний завод номер 1» та «Електроавтотранс», загальна кількість замовлених тролейбусів – 19 одиниць. Зараз на лініях працюють 9, ще 10 надійдуть до кінця червня. Тоді автотранспортний парк комунального підприємства складатиме 87 тролейбусів. Олександр Миколаївич, вже майже два тижні нові тролейбуси курсують обласним центром. На жаль, ще навіть жодного разу не скористалася можливістю мешканця міста прокатитися в новому транспорті. Ви вже їздили за маршрутом? Ще один раз тільки їхав. Ми можемо сьогодні проїхатися разом з вами, використати вашого часу ще трошечки? Потрібно, обов'язково. Будь ласка, два квиточки нам, дякую. Так. Як вас звуть? Андрій. Андрій, як взагалі ситуація з краще на цьому тролейбусі? Звісно. Звісно, так? Да? Комфортніше набагато? Ну, звісно. Ну, тут можна телефон зарядити, кондиціонер є для комфорту, удобства пасажирів. А це мікрофон для... Це оголошувати зупинки, але є ще... Автоматично. Вичекавши час, аби бути точним і рухатися за графіком, новенький Богдан вирушає за маршрутом номер 2 через центр до автовокзалу. А ми продовжуємо розмову з міським головою про транспортні перспективи для сумчан. Олександр Миколаївич, ну от в такому транспорті, коли їдеш, навіть не віриться, що сьогодні в Сумах є транспорт європейського зразка. Чи є можливість, чи надія на те, що найближчим часом всі старенькі тролейбуси будуть замінені на от такого зразка транспорту? Ви знаєте, все залежить від нас. Все залежить від нас, як ми будемо працювати. От ми сьогодні маємо в нашому комунальному підприємстві 77 тролейбусів. Дійсно, з них нових ми нового класу тролейбусів 24 до оцих 9, в якого таких, як ми зараз з вами їдемо, було. Тобто у нас 43 тролейбуси у нас нового класу. Плюс ще 10 приходить у нас до кінця першого півріччя. Ми отримаємо, у нас буде 53 нових уже, нового класу. 19 повністю цього випуску року, але такі тролейбуси, такі тільки жовтого кольору, такі, як рухаються у нас також випуску нашого українського виробника «Богдан Моторс». Ми ж завжди кажемо, що у нас майбутнє за нашим, не просто нашим комунальним транспортом, майбутнє за безпечним транспортом. Тобто, тому що, ви бачите, комфортний, безпечний транспорт. Дуже комфортно, до речі, да. Є, ось ви говорили про це зарядне для зарядного пристрою для телефонів. Так, дуже комфортно, дуже можна їхати, удобно. До речі, зарядити телефон тоді, коли довго їдеш. Чи за такими маршрутами, на такому транспорті можна дістатися, приміром, з хіммістечка чи з того ж нашого хімпрому до іншого кінця місця? Чи всі мікрорайони нашого міста сьогодні охоплені комфортними, зручними маршрутами? А можу сказати, що сьогодні всі мікрорайони охоплені. Єдине, що треба, наприклад, додатково додати на маршрути тролейбуси. Наприклад, якщо у нас на Прокоф'єва треба ще два тролейбуси мінімум, і треба, можна було комфортніше рухатися з Черепина, наприклад, в аеропорт, з Героїв Крут на аеропорт. Якщо там 14-й маршрут рухається, то там треба не два, а треба чотири тролейбуси. Також треба збільшувати кількість тролейбусів, і тоді ще буде комфортніше. Але у нас сьогодні всі мікрорайони поєднуються тролейбусними маршрутами нашими комунальними. І от те, що ми вводимо сьогодні ще один додатковий маршрут, два додаткових маршрута вводимо, перший з них буде у нас Мале Кільце, це він буде поєднувати автовокзал і кінцеву зупинку на Ковпака, буде рухатися через Чернігівську, Білопільську, буде йти по Троїцькій, залізничний вокзал, вулиця проспект Курський, Ковпака, він буде поєднувати і лікарні, і вокзали між собою. Так там вже тролейни скрізь є.
А оце у нас є можливість сьогодні за рахунок того, що ви пам'ятаєте, коли я їздив особисто в Луцьк на завод, то головне, моєю метою було головне, це домовитися, щоб у нас було не 5 кілометрів автономний хід, а 15. І у нас на цих тролейбусах автономний хід 15 кілометрів. І ви ж бачите, у нас багато зараз маршрутів, які існують в нашому місті, вони не всі мають тролею. І, наприклад, поєднати сьогодні Ковпака і через Чернігівську і Білопільський шлях є можливість, тому що цей тролейбус буде рухатися там, де немає тролеї. Олександр Павлович, ми тримаємо в руках квитки. Квиток на проїзд у тролейбусі коштує 4 гривні. Так, міські маршрутки, які, до речі, не мають такого комфорту, такого якісного обслуговування. Там вартість 7 гривень. Ну, вибачте, але, ну, як на мене, то краще я сяду в тролейбус, комфортно поїду. Чи є надія, що ми не будемо бачити наших маршруток, наших жовтих руд, газели, які просто псують зовсім? Ви знаєте, ми планували або в кінці цього року, зараз вирішується питання, або в наступному році, десь в лютому місяці, буде вже відповідний конкурс на приватний транспорт. І тут ситуація може змінитися кардинально. Дай Бог, щоб нам оці проблемні моменти розвитку підприємства і допомоги бізнесу, вони, які у нас пов'язані зараз з обмеженням діяльності по карантинним, протиепідемічним заходам, щоб оце не вплило на цей процес. Я завжди казав, що ми не будемо змінювати і будемо шукати різні шляхи компенсації для того, щоб не збільшити в комунальному транспорті вартість проїзду. Чому? Тому що сьогодні це повинно бути можливість у людей сплачувати. Коли буде відповідна пенсія, зарплата, тоді ми будемо і ми будемо розглядати питання. А зараз ми шукаємо можливості компенсації для наших сумчан проїзду в нашому комунальному транспорті. І в тому числі ми сьогодні кажемо про безкоштовне перевезення також пенсіонерів. В комунальному транспорті це здійснюється безоплатно. І це компенсація з міського бюджету. Це десь 60 мільйонів на рік. А це повноваження держави. І сьогодні держава не компенсує цього. Це також проблема загальнодержавна. Проходьте, не соромтеся, ми вам не заважаємо. Да, ми не заважаємо. Здравствуйте. Здравствуйте. Як вам тролейбус? Отлично. Отлично, так? Да? Намного комфортніше, ніж старі тролейбуси або старі маршрутки, так? Да? Як з графіком? По графіку ходять? По графіку. Тому що ми на цьому тижні плануємо додатково ще перевіряти наш комунальний. Зараз перевіряємо також приватний транспорт і перевіряємо комунальний транспорт. І я на минулому тижні особисто був на зупинці і дивився, це 90 аптека, ми зараз до неї доїдемо, там будемо з вами виходити. Я там також виходжу, і я дивився, як от під'їжджаєш, а потім виходиш і чекаєш всіх інших, і дивлюсь по графіку. От чітко. 15 хвилин поїздки, крім відповіді на наші питання, спілкування з сумчанами. Та на завершення ми повертаємося до питання перспективи розвитку пасажирського транспорту в обласному центрі. Вплинути на ситуацію, за словами міського голови, має прийняття нової програми розвитку пасажирського транспорту на території Сумської міської територіальної громади на 2022-2024 роки, над розробкою якої зараз працює відділ транспорту, зв'язку та телекомунікаційних послуг. Я хотів би, щоб ця програма розвитку транспорту, щоб вона була написана людьми. Тому що ініціатива сумчан – це наш план дії, і я думаю, що це головне. Всі повинні розуміти, що я мешкаю, наприклад, в Куховському мікрорайоні, да? Я мешкаю на Добровільній. Я повинен своє бачення написати, свою заявку подати своєму депутату, міському голові, громадським сьогодні діячам, хто дійсно займається транспортом. Я думаю, ми розуміємо, що транспорт повинно бути так, щоб його вистачало, він повинен бути комфортним, він повинен бути з обґрунтованим тарифом, він повинен бути безпечним, і він повинен рухатися з відповідним графіком, щоб ти вийшов на зупинку, міг спланувати свою дію наступну, куди тобі, наскільки треба потрапити. Щоб ти знав, що якщо я виходжу на 11.04, то в 11.04 у мене транспорт є. От я тоді правильно планую своє пересування міста. Я думаю, що ми це обов'язково зробимо. Що стосується розробки програми, то я ще раз наголошую, я, до речі, хочу скористуватися нашою можливістю, звернутися до всіх містян. Шановні друзі, ми будемо наприкінці цього року приймати вже програму на наступні 3-5 років. І те, з якими ми вийдемо ініціативами, залежить сьогодні від кожного сумчанина. Я думаю, що треба бути небайдужим, треба сьогодні звертатися до депутата, звертатися безпосередньо самому.
через Фейсбук, через соціальні мережі, на сайт Сумської міської ради, службу 1580, безпосередньо відділ транспорту зі своїми пропозиціями і зі своїми вимогами, як і що повинно працювати в транспортному розвитку нашого міста. Громада заслуговує на сучасну та розвинену транспортну інфраструктуру в місті, тож всі пропозиції щодо проєкту програми приймаються до 27 квітня в письмовому та електронному вигляді.